Мої щирі вітання, шановні друзі! І з вами Медес, та сьогодні ми розпочинаємо терарію за Барда. Погнали! А поки я розбудовую оселю для NPC, дозвольте мені пояснити умови цього проходження. Перше і найочевидніше, ми граємо за клас Барда. Це новий клас, що додається модом Thorium, який і лежить в основі цього летсплея. Граємо ми в майстер моді і не користуємося медсестрою. Список усіх модифікацій ви зможете знайти у закріпленому коментарі під цим відео. В іншому ніяких обмежень немає, тож починаємо! Передусім, одразу після побудови будиночків для NPC, ми вирушаємо на безпосереднє дослідження нашого світу в пошуках блискучого та смачного луту. Я вирішив піти праворуч, але виявивши там біом спотворення, доволі швидко передумав і рушив ліворуч. Пішовши туди, я знайшов гігантські дерева, до чиїх печер я й завітав. Як бачите, із печер мене досить швидко вигнав пустельний хробак. Тому я вирішив відсортувати інвентар та переплавити злитки дорогоцінних металів, які я встиг здобути у печерах. Із отриманих матеріалів мені вдалося виковати гак із топазу та нову зброю на Барда – рояль. На жаль, він виявився абсолютним сміттям, тому я і надалі користувався свистком, який я зробив із звичайного дерева ще у самому початку своєї пригоди. Опісля я відправився до шахт, але із причини нестачі гідного озброєння я помирав і ще помирав. Аж до того моменту, доки не назбирав платини, необхідної для крафту горну. Цей інструмент має аж 13 одиниць симфонічного урону, що на 6 більше, ніж у свистка, тому відчувати себе я почав набагато комфортніше. Здобувши новий інструмент, я відчув прилив сил та вирішив дістатися зимового біому. Тут присутній більший шанс знайти дорогоцінні та важливі для проходження гри речі, а також збільшити запас здоров'я свого персонажа. Основною метою мандрівки до людяних печер стало якнайшвидше знаходження снігової бурі у склянці та чоботів Гермеса. Саме із цими аксесуарами вже можна думати над тим, аби кинути виклик першим босам. Оскільки необхідні предмети для битви із першим босом уже знайдені, настав час розповісти, як саме працюють інструменти класу Бард. Над моїм персонажем ви можете побачити коло із центром у вигляді ноти. Це коло натхнення. Із самого початку воно має резерв у 10 одиниць, але цей ліміт можна розширювати. Предмет, що працює подібно кристалам мани та назавжди збільшує запас натхнення, називається фрагментом натхнення. Задля його крафту необхідно з'єднати 2 злитки торіуму та 5 флаконів із арканичним пилом на демонічному вівтарі. У пошуках руди торіуму я натрапив на джунглі, де мені неймовірно пощастило швидко набрати кришталевих сердець та знайти купу золотих скринь. Тут один сундук, інший, ще кристал серця, інший і ще один сундук. Я ніколи такого не бачив.
Опісля я повернувся додому, виробив та використав 10 фрагментів натхнення, чим отримав максимальні 20 одиниць до хардмоду, та мені більше нічого не залишалося, як побудувати арену та чекати сутінків. Першим босом стане Око Ктулху. Чому воно? Усе просто. Із цього боса випадає щит Ктулху, який допомагає пересуватися по світу, уникати атак ворогів та просто є чудовим аксесуаром, який ставатиме у нагоді до самого кінця цього проходження. Що ж, 400 хп є, арена є, бафи теж є, треба розпочинати. До речі, а я вже казав, що ми б'ємося із двома одразу. Погнали! Легко, не відчув, не відчув. Перемога над Оком Ктулху – це досить приємна новина. Однак проходження терарії на цьому не завершується. Головним ворогом на сьогодні стане стіна плоті, але спершу необхідно покращити амуніцію та знайти нову, більш потужну зброю. Задля цього я рушив у біом спотворення, якого раніше намагався уникати. Там необхідно зламати сфери. Якщо ви зламали одну чи більше сфер у вашому світі, та у персонажів присутні мінімум 200 хп, до вас із плином часу гарантовано прийде армія гоблинів, яка знадобиться нам у майбутньому. Тим не менш, зупинятися на 2 сферах я не планував. Навпаки, я вирішив зламати ще одну, після чого з'явився бос-пожирач світів. Шансів перемогти його у мене наразі немає, адже моя зброя не проходить крізь ворогів та наносить мізерно мало урону. Однак я й не планую його вбивати. Мені достатньо зламати декілька його фрагментів та здобути хоча б 6 тіньових лусочок. Із такої кількості матеріалу я зможу зробити кошмарне кайло, сили якого вистачить, аби змогти копати Hellstone, тобто руду із самого пекла. Здобувши потужне кайло, я рушив до пекла. Із допомогою зілля залізної шкіри здобути необхідну кількість Hellstone не склало труднощів. І от, після 20 хвилин фарму, у мене на руках з'явилися благородні обладунки, броня на барда, що є найкращою до хардмоду. Також я виробив гарячий горн, що має аж 26 одиниць симфонічного урону. Із таким обладнанням уже можна зробити візит стіні плоті, але спершу я вирішив завітати до підземелля скелетрону. Сам данж скелетрону мене особисто не дуже цікавить, адже єдиний предмет, що мені дійсно потрібен – тіньовий ключ. Він надійно зберігається у золотих сундуках у недрах підземелля, але за вхід потрібно платити.
Здобувши перемогу над скелетроном, нам відкривається шлях до підземелля, де мені, на диво, вдалося швидко знайти тіньовий ключ. Отримавши його, я знову рушив до пекла, де відкрив декілька тіньових скринь у пошуках нового інструменту – Ноктюрна. Близиться поєдинок із стіною плоті, а моя база виглядає просто жахливо, і це ще м'яко кажучи, тому настав час трохи прибрати територію та замінити коробку, де живуть NPC, на щось схоже на дім. Також доречно було б привести до ладу аксесуари, адже у хардмоді є справи важливіші, ніж створення нових світів та пошуки різноманітних предметів, розкиданих по світові, чим я і займався протягом 2 годин. У кінцевому результаті мені вдалося виробити зв'язку кульок та терраспарк чоботи. Що ж, недороблені справи завершено, необхідні предмети здобуто, залишається лишень підготувати арену та зустрітися із стіною плоті. Дуель зі стіною плоті виявилася не такою важкою, та наш світ тепер перейшов до хардмоду. А разом із цим це відео добігає свого кінця. Розбивати вівтарі та продовжувати проходження ми будемо вже у наступній серії. Щира подяка вам за те, що подивилися це відео від початку і до завершення. Я буду дуже вдячний, якщо ви оціните відео вподобайкою та підпискою на цей канал. Не забувайте розповідати та ділитися цим відео із вашими друзями, якщо вам воно сподобалося. Ну а з вами був Медас. До зустрічі у наступному відео.